Від професійного бійця спецпідрозділу до шкільного вчителя, від спецзавдань до численних туристичних походів з дітками. Надзвичайно насичене, але, на жаль, коротке життя прожив 26-річний Максим Ляшук з села Острожець на Млинівщині. Заступник командира взводу добровольчого міліцейського спецпідрозділу «Світязь» залишився живим після Іловайського котла, але зустрів смерть 29 серпня у так званому «зеленому коридорі», коли колоною наші військові покидали місце кривавої битви. Там, в Краматорську, він дзвонив до мене. Здається, він не казав, де він був, яке це місто. Потім вже я дізналася вже після розповідей того всього. І він був, в нього було таке піднесення. Вони зустрілися з дітьми маленькими, які дітки з малюнками. Написано там було «Слава Україні» і так далі. І він був настільки такий, в нього був піднесений настрій, що вони потрібні там, що дійсно там їх чекають. Що треба Україну боронити, що треба визволяти наші території. До смерті Максим завжди ставився з іронією. Свого часу чоловік пережив страшну аварію, наслідки якої йому довелось долати роками. Дуже сила волі була, в нього дуже важка травма голови була. Він вчився ходити, говорити. Ну і писати, то рік вчився писати, а це говорити і ходити. І оце, кажу, з такою силою там нейрохірургії були здивовані ці лікарі. Як він виходив з цього стану, як він ходив, розробляв ту руку, як він ногу, що просто дивувалися. Він говорив, наскільки мав силу волі, прив'язує ногу до велосипеда і їде. Саме прагнення якнайбільше встигнути додавало життєвих сил Максиму, каже батько. Він не був бешкетником, і слухняним. Він завжди висловлював свою думку. Знаєте, от щось робиш. Я от сам там механіком роблю, от вже приїхав, якась там з боку є робота. Я його брав з собою, ми з ним їздили машини ремонтувати і все. Получається. Він завжди, в нього ідеї такі. Він все дивиться наперед. Тата, що ти не так зробити? А давай ти зробив. Там гайка та погано відкручується. Давай ми зробимо спеціальне ключа. Ну таку роботу може раз стрік треба. А каже, може раз стрік буде. От в нього от ті ідеї він завжди. От можна сказати, що він бачив все впереді, якось от він вище йшов. Він не жив сьогоднішнім днем, він жив перед, щоб щось. От завжди, да, і спішив. Так, от зараз це ми згадуємо, звісно, що він все життя спішив. Після тієї ДТП Максиму Ляшуку довелось відмовитись від роботи в спецпідрозділі «Сокіл». Але він знайшов своє покликання у педагогічній справі. Діток навчав тут в школі, його цей гурток по туризму, він, от так як в нього там, наприклад, два заняття в тиждень і третє заняття вихідного дня, неділя, ранок, треба йти, збирає всіх діток, дітки з рюкзаками, і всі пішли до нас в ліс, бо тут недалеко ліс. Діти за ним побігли. І він, потім діти навіть самі вже казали, що ми хочемо вже маленькі, він там брав старших з собою в Карпати, дуже хотіли маленькі діти сходити, там це 4-й, 5-й клас, так він і не встиг. Максим обожнював туризм та походи. Прививав любов до подорожей і дітям. Який був довольний, що він встиг в Крим дітей цих завезти. Знаєте, він весь час старався, я отако вже думала, старався все зробити, старався жити. Якось поспішав. Кругом, все він хотів встигнути. Знав, що по Дністру там друзі сплавляються. Все, поїхав по Дністру сплавлятися. То в Крим, Карпати, то взагалі він сходив вже їх вздовж поперек. Вчив Максим, як виживати і долати життєві негаразди і молодшого брата. Ще сказав, щоб я думав своєю головою і нікого так не слухав. Мав свою думку. Пристрасть до відпочинку на природі Максим передав і дружині Ользі. Вчилось майбутнє подружжя в одному класі. До загибелі чоловіка разом вони пробули 9 років. Символічно та навіть у шкільному фотоальбомі їхні фото розділяє герб України. Кожен день був свято. Він вмів зробити такий сюрприз. От приходить, збирай речі, ідемо. Виходжу, взяли там рюкзачки, пішли десь. Чи на ставок, чи куди. Він просто так навіть самі вдвох. Там розпалили багаття, сіли, пожарили сала, якогось шашличка, якщо немає. Отак він вмів. Він відкривав мені світ. Він старався мене повести в якесь нове місце, щось мені показати. І він так само хотів з Матвійком. Однак сином у похід Максиму сходити так і не вдалося. Він був дуже добрий. Дуже любив синочка. Малюком називав. Він був би найкращим татом.
Найкращим татом, братом та сином Максим Ляшук тепер назавжди лишиться у серцях рідних. Юліана Тет, Ігор Прокопчук. Спеціально для проєкту «Ціна свободи».